В Миколаївській області відкрито більше 1500 кримінальних проваджень про зникнення військовослужбовців під час бойових дій. З них відомо, що 338 військовослужбовців перебувають у полоні Російської Федерації. Про це під час звіту з роботи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими повідомив Едуард Соловйов, заступник начальника головного управління Національної поліції в Миколаївській області. За два роки повномасштабної війни відбувся 51 обмін військовополоненими, розповів Юрій Таранюк, керівник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. В результаті 3135 чоловік звільнено з полону росіян. З них 2988 – це військовослужбовці і 147 – це цивільні. Крім того, на нас лежить обов'язок по взаємодії з Генштабом, з хіміками, по поверненню, по репатріації тіл загиблих оборонців України. Зараз відбувся ще один обмін тілами, зараз, я думаю, новина вийде сьогодні. Але до цього обміну 2190 тіл загиблих оборонців також повернуто в Україну. Родини військовополонених, присутні на заході, виступили з проханням створити додаткові штаби на регіональному рівні для допомоги членам родин у пошуку рідних та інформуванню. Хотілося б підтримки від місцевої влади нашої Миколаївської області. Ну, добре, якщо хтось в родині в курсі, як пошагово робити пошук, заявку, куди звертатись. Є такі родини, ну, на жаль, їх багато, які знаходяться, у кого старенька мати, наприклад, більше нікого немає. І вона з сільської місцевості. Тобто, ну, їй принесли сповіщення військомати, все, вона далі не знає, що робити.